Диви, що знайшов. Аеропрес з фруктами. Хочеш зварити? А чому ні? Диви, що є. Я думаю, можна взяти. Все фігня. Чином. Мені не подобається. Давай пробувати. A few moments later. Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Мене звати Аня. Це наш другий випуск рубрики під робочою назвою «Кава вилкою». Рубрика, в якій ми перевіряємо треш-експерименти з усього інтернету. І сьогодні, як ви вже помітили, ми бажаємо зварити каву з цитрусами. Я буду варити каву у V60. А я буду варити каву в аеропресі. Ми обрали каву Chino Con Gyue, митої обробки. Кава з дуже приємним тілом, але, як на нашу думку, там не вистачає кислотності. Ну, додамо її цитрусами. Так. Я буду додавати лаймом. В аеропресі. В аеропресі. А я буду апельсином у... V60. От, то що, почнемо. Спочатку Аня зварить аеропрес, і потім я буду варити вже важко. Будеш так стояти наді мною, так тримати, і такий, а що ти робиш? Помити обов'язково перед виживанням. Ваш лаймік, що, цедру мені треба? Та ні, кругляшок вирізати. Кругляшок? Обережно. Там? Малов тобі вже каву? Дякую. Забираю наш імпровізаційний. Можна я ручки помию? Іди мої ручки. Рекламна перерва. Тобі скільки фільтрів? Один, два? Да, я думаю, один. І ми робимо наступним чином. Супер. Що, не будеш прогрівати? Та я буду прогрівати. А поки прогрівається аеропрес, не забудьте ваші коментарі, подобайка, дзвоник і підписка. І ми чекаємо від вас на нові теми для запису цієї рубрики. Раптом ми щось пропустили, а ви знайшли щось цікаве. Прямо з силочкою в коментарі кидайте, і ми будемо розглядати і пробувати записувати далі такий цікавий контент. Ваша підписка – це теж дуже-дуже важливо для нас. А ми будемо бачити нас таких зацікавлених і інтересних. Так, ну що? Найдобре. І що? Ну, погнали, робимо передзмочування. Передзмочування роблю в аеропресі на 50 мл. Роблю друге вливання десь до половини. Перемішую все, щоб гарненько все проварилось. Тому що аеропрес – це про насичену, смачну, таку дуже яскраву каву. От. І потім доливаю доверху, накриваю доверху. І потім накриваю це все фільтром, це все перевертається і продавлюється. Пройшло вже 45 секунд, я з вами заговорилась. Коли ви продавлюєте аеропрес на сервер, у вас є, Діма, покажи, що у нас є і у вас, і у нас. Та є ось... Отака штука. Та, є отака штука, але все одно, як на мою думку, треба бути обережним. Скільки серверів у тебе тріскалося? А я завжди довив на пітчер. Для мене небезпечно довити на сервер, краще прогріти пітчер попередньо. Ну, для попередньо. Цього існує ота штука? Ну, та, ну, не знаю. Знаєте, як то кажуть, зайві 700 гривень, ну, в кармані хай краще полежить. Нехай полежить. Так. Так, хвилина 30, заливаємо. Інтенсивно, група на нашому. Обережненько так. Оп. О, під зав'язочку так. Ну, як же так? І не закручується. Давай допоможу. Ми рабки. І ти ж, погнали. Мене би хтось міг спитати, на що зараз сидиш шпагат, я вам поясню одну дуже просту істину. Це все для того, щоб рівномірно протискати наш аеропрес. Якийсь то троєщинський метод заварювання аеропреса в шпагаті? Ні. Ну дивіться, дотиснути в мене до кінця не вийшло, тому що там лайм, я про нього забула. Ні, ну що, ну ти протиснула? Так. Що у нас вийшло? Давайте пробувати. От що у нас вийшло. Пахне... Я не буду тобі казати.
Є лайм, давай спробуємо, наливай. Забери собі і мені нічого не залиш. Супер. Так, прям так наливай. Ну, мені воно стало кисліше, ніж завжди. Кисліше, але я не відчуваю прям лаймовості. Напевно, якби ми змочили соком фільтр, хоча я сумніваюся, що це не на дуже сильно. Лайм – це доволі сильний дескриптор. Треба охолонути і дати. Ні, ну трошки є. Ну окей, аромат тепер пробивається? Так, воно остигає, трошки там в ньому це все є, можна сьорбнути там десь. Є. Спробуй ложкою. Кава ще гаряча і кислотність ще не розкрилась. Ай. Підтверджуємо, що якщо зварити, додати до аеропресу дольку лайму, то буде достатньо смачно. Ну, загалом ми не сьорбались, зробили висновки, підсумки в кінці відео. Угу. Давай спробуємо тепер вешку зварити. Ми зварили аеропрес, змололи каву під вешку. Зараз Аня прогріває девайс. Що будемо робити? Будемо варити вешку нашим класичним рецептом, який ми використовуємо. Це 18 грам кави на 300 мл води. Вода, температура 96 градусів. Це весь цей рецепт, ви можете побачити тут десь в підказках. Верніть отак. Підігріваємо. Так, коротше, що робимо? Значить, зараз засипаємо каву, 18 грам. Давайте змочимо ще фільтр апельсиновим соком. Висипаємо нашу каву, 18 грамів. Розрівняли каву і зверху нагору просто кладемо дольку апельсину. Водичка зараз догрівається. 96, супер. Вмикаємо, робимо перше вливання 30 мл. Ллємо суто на дольку. І трошки всередину. Я думаю, що перший пур не дуже вдалий. Ну, а кава не покрилась. Добре, зараз вліємо суто в центр, а потім будемо підійматися. Так, вливаємо. О, бачу, кава перемішується. Трошки сюди. І так, поки ваги не показали 200. Поки начебто все повинно бути добре. Вливаємо ще. І що? Чи вода ще є? Ну, поки що хвилини 50. 2-10 або просто 2. Що, прибираємо? Не, у мене як апельсином ніяк не пахне. Так, мені теж не пахне. Вона апельсинова. Тупо, да, кава, апельсиновий сік. Ну, щось трошки є. На якійсь апельсиновій несті. Типу я чай? Думаю, що якщо вона охолоне, то вона буде на смак дуже подібний. Прикольно, тобто ми зараз зробили з кави і апельсину щось подібне на фруктовий чай Несті. Так, чорний до того ж. Бач, ти не відчувала лайм, а я не дуже сильно відчуваю апельсин, але виходить, що воно все це працює. Ну і як ми обіцяли, в кінці відео висновок. Great story. Висновок простий. Висновок. Так, і він простий, це все працює, до речі. Так, ви можете взяти якусь, як на мене, не дуже яскраву та кислотну каву. Так, вмиту обробку, щось простіше. Збалансоване таке. Так, просто щось, от просто щось звичайне. І або, як до прикладу, ви придбали каву додому, і вас щось в ній не влаштовує, вона вам не подобається. Берете свій улюблений цитрус, і, будь ласка, вуаля, у вас взагалі геть інакший напій в чашці. Абсолютно не такий, як звичайна кава. Слушай, згоден. Вона зараз почала остигати якраз, і мені прямо апельсин відкривається дуже яскраво. Ну, капінг проходить в три етапи, ми маємо спробувати. Так. Ложки на стіл, ложки, висновки. Висновки в студію. Це працює, це смачно. Так. Практично. Ну, думаю, вдома. Треба набити руку, та, думаю, зрозуміти вдома процес і все піде як по маслу. Так, вдома це практично. І від вас, як завжди, дзвоник, подобайка, коментарі та підписка. В коментарях пишіть ваші побажання по рецептам. А від нас, що забула, що кажемо? Ні. Давай. А від нас гарного вам дня та смачної кави. До зустрічі, друзі. Всім па-па!